Середа, 9 липня, підводимо риску під подіями дня. Мої вітання усім глядачам. Сьогодні у випуску поговоримо. Чорнобильцям права та гарантії. Чи відправлять компартію в забуття? Хто трощить меморіал слави? Переговорам із терористами – ні. Така позиція президента Порошенка на день сьогоднішній. Про це заявив заступник глави його адміністрації Валерій Чалий. Україна зробила все для мирного вирішення конфлікту на Донбасі, але адекватної відповіді з іншого боку, як і з Росії, немає, переконує чиновник. У нас є спільне розуміння того, і де ми знаходимося, і які кроки необхідно зробити. Щодо кроків, то м'яч сьогодні знаходиться не на полі України, тому що Україна зробила всі кроки, необхідні для того, щоб перейти до мирного врегулювання. В цей же час чорнобильці більше як з 10 областей України сьогодні пікетували Кабмін. Так вони вкотре намагалися нагадати владі про свої права та її гарантії. Наголошували мітингарі на погіршенні соціальних умов, зменшенні кількості путівок на оздоровлення, недостатнє забезпечення безоплатними ліками, що вже й говорити про надання житла. Загалом вулицю Грушевського перекрили майже 300 людей, які вимагали виплат і захисту. Серед них були і вінничани. Що турбує ліквідаторів, напередодні акції розпитувала наша Ірина Дідух. На мітинг до Києва поїхав і чорнобилець Микола Бойчук. Говорить, розуміє складну ситуацію в країні як ніхто. 28 років тому ліквідатори були такими ж героями, як і сьогоднішні вояки. Вони стали живим щитом перед невидимим ворогом. Тоді загинули тисячі, ще більше розплачуються здоров'ям і досі. А от підтримки в лікуванні та забезпеченні медикаментами від держави бракує. Дуже велика проблема існує. Людей, які хочуть отримати безкоштовні ліки, тобто безкоштовним рецептом, значно більше, ніж виділяється асигнування. Тобто доводиться за свій кошт переходити за межі цієї суми. На безоплатне одержання ліків для вінницьких чорнобильців цьогоріч з обласного бюджету виділили більше 750 тисяч гривень. Аби задовольнити потребу повністю, підрахували ліквідатори, потрібна ще половина цієї суми. Невдоволені вони і меншою кількістю путівок на оздоровлення. Хочеться, звичайно, побажати владі, щоб спромогтися знайти ці путівки для оздоровлення. Хоча б принаймні важкохворих людей. Але потреби сьогодні зростають, тому що люди хворіють. Якщо взяти синдром афганської війни, то афганці прийшли і поступово, як то кажуть, можуть вийти, в принципі, на якийсь певний рівень. То в чорнобильській громаді зовсім зворотня сторона. Чим далі від страшної біди атомного вибуху на 86-му році, чорнобильська громада додає до своїх хвороб ще більше і більше болячок. 30 санаторіїв цьогоріч прийшли тендер і прийматимуть ліквідаторів та постраждалих від наслідків аварії на ЧАЕС. А поки триває процедура укладання договорів, пояснюють в міському соцзахисті. Минулого року таких здравниць було близько 300. Більшість з них залишилась в Криму. Зберігається черга. Тобто, якщо людина не отримала путівку в цьому році, її обліковий номер переноситься на наступний рік. Тобто, більше шансів людини отримати в наступному році путівку. А також можливість окремо по категоріям отримати путівки. Вінниця – єдине місто в Україні, де діє муніципальна програма підтримки вдів-ліквідаторів аварії на ЧАЕС і потерпілих першої категорії. Їм роблять безкоштовні ремонти в квартирах. Ремонт проводиться один раз на рік. Не частіше, ніж раз в 10 років. Умовою для проведення ремонту є приватна власність квартири. На сьогоднішній день сума проведення ремонту – 50 тисяч гривень. В тому році ремонт був проведений на 138 тисяч. Сьогодні проводяться ремонти чотирьом вдовам розпочати. В департаменті соціальної політики зазначають, скорочення фінансування державних програм для чорнобильців не відбулось. А от чи буде їх збільшення, з огляду на ситуацію в країні, ніхто прогнозувати не береться. Ірина Дідух, Олег Літвінцев, телеканал «Віта». Комуністична партія може зникнути з політичної арени України. Її заборону сьогодні лобіюють демократи в парламенті та в Мін'юсті. До суду його слідчі принесли більше 120 сторінок у справі протиправної діяльності КПУ. В доказовій базі також відео та аудіоматеріали. Позов до суду від міністерства подали 8 липня. Там запевняють, зібрали беззаперечні свідчення того, що представники компартії причетні до дій, що спричинили окупацію.
окупацію Росією Криму. Більше того, до постачання зброї, фінансування терористів на Сході та проведення сепаратистських мітингів в Луганській та Донецькій областях. Міністр юстиції Павло Петренко переконаний, справу в суді виграє, тож діяльність КПУ і її символіку на території України заборонять. Не сумніваються в цьому і депутати від «Батьківщини». Це ж був такий моноліт, що ніхто ніколи не думав, що вони можуть розпастися. А виявляється, що пересварилися навіть там за орієнтацію, значить, таку чи сяку там і таке інше. В основному за гроші. А найбільше за те, що вже абсолютно вони розуміють, що компартія буде заборонена, кримінальна справа на неї заведена вже, і документів вистачає. Аж до сьогоднішнього дня, коли на Луганщині вони фактично очолювали ці всі банди, коригували їх там і тому подібне. Все це доказова база, це вся абсолютно готова. Меморіал Слави демонтують назавжди, бо до символа перемоги втратили інтерес мешканці міста. Приблизно такого змісту фейкова інформація з'явилася в інтернеті. У департаменті ж комунального господарства та благоустрою дивують, кажуть, меморіал дійсно зараз розбирають, але тому що взялися за його капітальний ремонт вперше за кілька десятиліть. Як виглядатиме алея загиблих героїв після оновлення, дізнавалася наша колега Олена Гук. Інформацію про демонтаж меморіалу Слави у Вінниці опублікувало російське інтернет-видання. І навіть картинкою підкріпило її зміст. На фото дійсно напівзруйновані плити. Псевдоновина неабияк обурила директора департаменту комунального господарства. Ігор Корольчук тільки руками розводить, як таке взагалі можна написати. У нормальних людей, я думаю, що такі фейкові новини, вони спочатку, мабуть, визивали б якусь улипку чи посмішку. Як може взагалі в голові в когось виникнути думка про те, що буде зруйнований меморіал Слави захисникам вітчизни, які поклали своє життя за свободу, незалежність вітчизни. І неважливо, то був Радянський Союз. Насправді ж, зруйнований у фейковій новині меморіал просто ремонтують. Наразі алею павших героїв, на якій поховані радянські визволителі, огородили тканиною, а на неї нанесли фронтовий малюнок, аби люди знали, що пам'ять про воїнів невмируща. Меморіал Слави у Вінниці побудували 60 років тому. З того часу він жодного разу не ремонтувався. Після капітального ремонту історична місцина матиме той самий вигляд, до якого звикли вінничани. Єдина відмінність – декоративні клумби. Їх розташують вздовж пішохідної зони, аби відокремити її від меморіалу. Спочатку планували меморіал відгородити від зони відпочинку кущами чи турнікетом, стіпком, аби на пам'ятних плитах не каталися на велосипедах та скейтах. Згодом передумали, хоча думки вінничан з цього приводу різняться. Відгородити зону відпочинку від меморіалу Слави вже потрібно було, на мою думку, давно. Ще от як тільки-тільки він з'явився, цей меморіал Слави. Тому що тут ввечері ми коли гуляємо з малюками, тут, коли не ходить патрульна служба, тут молодики і розпивають спиртні напої. І гуляють шум. Я вважаю, що загиблим солдатам потрібно дати можливість відпочивати. Ви бачите, відгородили меморіал Слави. Що тут відбувається, ви знаєте? Я не знаю. Ми тільки приїхали, нічого не відбувається. А як ви думаєте, чи варто відокремлювати ось цю зону, де поховані солдати, від тієї, де відпочивають? Звісно, ні. Ні. А чому? Тому що це, як вам сказати? Люди пам'ятають. Усі вони нагадують, за що вони віддавали життя сьогодні. За їхнє благополуччя. Треба, щоб люди мали де ходити, де поклонятися. Коли ще ми тут стояли піонерами, це таке теж було. А за парканом робота кипить. Уся конструкція за десятиліття просіла і почала руйнуватися. Будівельники старі плити знімають і відвозять на реставрацію у Тиврів. Камінь з доріжок теж міняти не будуть. Його просто перекладуть. А от відновлення гранітних плит з іменами загиблих дається важко. Ми зв'язувалися з людиною, яка їх відливала, і вона сказала, що вони ще б деформувалися при тому, як во время процесу вистигало. Вони заливали їх, і воно вистигало, і їм нічого зробити не можна, Ми їх навіть під прес ставили, рівняємо їх. Воно під пресом рівне, відпускаєш воно в обратну свою форму. Ми знімаємо основання, повністю рівняємо. Будівельники зізнаються, працюють. Відповідально. Кажуть, об'єкт небуденний, змушує замислитись.
Задумуємося, звісно, задумуємося. Це ж воїнам, які воювали Велику Вітчизняну війну, пройшли всі. Звісно, задумуємося, щоб їм було легше це тут спочивати. Реконструкція надійна, говорить директор департаменту комунального господарства та благоустрою Ігор Корольчук. Наступного разу за ремонт меморіалу Слави візьмуться не раніше, як через кілька десятиліть. Це місто обійшовся в копійку. Це десь приблизно 900 тисяч гривень повністю для цього етапу. Трохи пізніше ЗМІН зазнає уся територія навколо скверу. Оновлений меморіал Слави відкриють наприкінці серпня. Олена Гук, Віталій Білоконь, телеканал «Віта». Ну, а наш випуск триває. Дякую, що залишаєтеся з нами. Далі говоримо на такі теми. Корупція у Вінницькому військкоматі. Правда чи міф? Бізнес по-сімейному. Кохання на продаж. Батальйон територіальної оборони Вінниччина з усіх громадських формувань в Україні забезпечений чи не найкраще. Так вважають в обласному військовому комісаріаті. Натомість у вінницьких майданівців інша думка. Вони впевнені, що військкомат неналежним чином використовує виділені обласною владою гроші на закупівлю засобів захисту. Доводи одних та інших чула Слава Заробінська. Вінницькі активісти вимагають від облміськомату пояснень, як забезпечують бійців батальйону Вінниччина засобами захисту. Вважають, недостатньо. Свій протест висловили мовчазною акцією. Суть акції, що ми якби військові, ми поранені, але в нас нічого нема. Ну, вон, один кітель і все. Добровольці з народної волі вийшли на вулиці міста з ініціативи громадського альянсу. Організація, яка об'єднала активістів Вінницького майдану. Одна з них, Таїсія Гайда, звинувачує облвійськомат у бездіяльності. Мовляв, облрада виділила більше 2 мільйонів гривень на допомогу хлопцям з батальйону тероборони Вінниччина. Ті ж і досі не озброєні належним чином. Самі хлопці, з якими ми кожного дня маємо зв'язок, спілкуємося. Вони кажуть, що вони поїхали туди як туристи, бо їм видали берце, видали форму і сказали, все інше ми вам довеземо. На сьогоднішній день частину бронежилетів тільки завезено, ви знаєте, і то це бронежилети, які було ініційовано губернатором збір коштів, і ці бронежилети були пошиті за приватні кошти. Майданівці вважають, бракує бійцям іще багатьох необхідних речей. Є нагальна проблема з касками, є нагальна проблема з засобами зв'язку. Вони стоять в засідках, в різних, там, як вони кажуть, секретах, але зв'язку в них немає. Тобто ті рації, які були, вони користуються звичайними телефонами, а не завжди там є зв'язок. Тобто проблема є з раціями, проблема є з тепловізором. Натомість в обласному військкоматі звинувачення відкидають. Кажуть, діють лише в рамках закону. Ви не володієте обстановкою. Ви не знаєте руководящих документів, які є в Україні. Видвигаєте претензії к воєнкомату по вопросу обеспечення батальйону. Вам 11 числа було доложено, що батальйон територіальної оборони обеспечен всім тим имуществом согласно руководящих документів, які зараз існують в Україні і в Збройних силах України. За словами військових, бійці з батальйону Вінниччина отримали шоломи, одяг та взуття. Окрім того, 2 тепловізори. Чого дійсно бракує – бронежилетів. Їх військкомат може придбати лише після тендеру. Реально закупити бронежилет без документації може просто благодійник чи громадянин. Організація, така як обласний воєнкомат, така як міська рада обласна, може закупити тільки ліцензійну з технічними документаціями предмет. В будь-яких інших випадках це буде розцінюватися як порушення закону про державні закупівлі. Втім, доводи військових активістів не переконали. Вони вважають, комісари докладають недостатньо зусиль, аби вирішити проблему. Ви пропонуєте порушити закон? Це врятує життя хлопців. Так вони не знають закон. Це врятує життя хлопців і призведе до того, що керівництво військового комісаріату сяде в тюрму. Один сяде, розумієте, там сотні є. Що вони ще сядуть з вами? Але зрештою здоровий глузд взяв гору. Активісти з доводами військових погодились, а також із тим, що пришвидшити процес може тільки парламент. Фірма, яка є на сьогодні єдиним виробником ліцензованих бронежилетів, вона виконує державне замовлення. Це на 81 мільйон гривень закупівля бронежилетів. І в день фірма може виготовляти 250 бронежилетів. Там понад 17 тисяч бронежилетів. Посчитайте, це 72 доби треба тільки виготовляти. На завершення дискусії військові закликали активістів не нагнітати ситуацію, а разом вирішувати проблеми. Ми будемо робити з вами разом загальну справу. Тому, будь ласка, давайте це робити правильно, на державному рівні, з патріотичним бажанням, а не друг проти друга.
Дуже приємно, що ви є, дуже приємно, що ви працюєте. Але давайте працювати разом. За підрахунками, перша партія державних бронежилетів на Східний фронт потрапить не раніше 10 серпня. Ростислава Зарубінська, Віталій Білоконь, Олег Літвінцев. Новини, телеканал «Віта». Дворовим розвагам цьогоріч бути, але в новому форматі. Свята «Просто небо» у дворах Вінницьких висоток вже третій рік поспіль організовують за сприяння міської ради, меценатів та депутата облради Сергія Кудлаєнка. Цьогоріч, враховуючи трагічні події на сході нашої країни, розваги, танці та народні гуляння замінили на майстер-класи, розвиваючі ігри і конкурси для дітей і їхніх батьків. Тематика «Моя єдина рідна Україна». У програмі «Поробки з фольги», «Бісеру» та «Серветок», шахи, твістер, складання пазлів і конструкторів. За винагороду – солодощі. Перші флешмоби пройдуть на Вишенці 11 липня. Загалом їх проведуть 12. Всі на дитячих та спортивних майданчиках і прибудинкових територіях. Окрім того, в місті організують конкурс малюнків. Їх передадуть бійцям на схід. Уїхала наша команда людей, наших хлопців, які поїхали захищати нашу державу. Ми хочемо ці роботи передати їм, нагадати про те, що ми їх чекаємо, нагадати про те, що в них є родини, нагадати про те, що їх чекають діти, дружини, і підтримати їх в цю складну ситуацію. У Вінниці працівники міліції затримали сутенерів. Чоловік та жінка забезпечували роботою повій. За послуги забирали половину їхнього заробітку. Знаходили дівчат в розважальних закладах та на сайтах знайомств. Обирали молодих привабливих, які в подальшому погоджувались працювати повіями. Через інтернет підшуковували і клієнтів. Чоловік відвозив жриць кохання в сауни, на квартири або в готелі і охороняв їх. Міліціонери під час обшуку знайшли чорну бухгалтерію інтим-бізнесменів. Наразі розпочали досудове розслідування. За сутенерство підприємливій парі світить позбавлення волі від 4 до 7 років. За адресою проживання було виявлено 5 мобільних телефонів, з допомогою яких дані особи зв'язувалися з повіями, а також з клієнтами, яких підшуковували з допомогою мережі інтернет та зізвонювались, направляли туди відповідно повін для надання сексуальних послуг. Також вилучено журнал, в якому вказані особи записували кількість осіб жіночої статі, які надають сексуальні послуги, та кількість годин, та відповідно заробіток, який вони приносили помісячно. Ну, мінімалка у мене була 500-400, коли як, з ким договорюся. Скільки клієнтів у вас приходить в день? Там у меня мало клиентов. Один, два могут. Ну, три дня могу не работать, а один день может быть клиент. Продаж квитків на швидкісний потяг «Київ-Одеса» призупинили. Це стосується поїздок після 5 серпня. Українська залізнична швидкісна компанія коригує так графік руху «Інтерсіті Плюс». Хоче скоротити час подорожі потягом. Нагадаємо, «Укрзалізниця» з 1 липня поставила на маршрут «Київ-Одеса» швидкісний електропоїзд виробництва Крюківського вагонобудівного заводу. Зі столиці до Чорного моря він доставляє пасажирів за 7 годин. На шляху робить єдину зупинку у Вінниці. Із новинами у мене на сьогодні все. Я раджу вам шукати усі інші події міста на сайті, адреси якого бачите на своїх екранах. І варто пам'ятати, «Віта» – живий телеканал нашого міста. Щодня о 19-й говоримо лише про актуальне. Далі кілька слів про погоду на четвер. Завтра у Вінниці буде хмарно з проясненнями, короткочасний дощ, гроза, місцями град. Вітер південно-східний 7-12 метрів за секунду. Нічна температура повітря 13-15 тепла, вдень 23-25 вище нуля.